Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – мовлення правильне та комунікативно доцільне, а також вимоги до мовлення. Повторимо з вами поняття літературної мови. Отже, це така вища або зразкова форма існування національної мови, тобто мова загальнонародної культури і спілкування. Це мова художніх творів, наукових праць, театрів та шкіл, засобів масової інформації тощо. Вона об'єднує представників нації незалежно від місця їх мешкання та їх соціального стану. Ознаками літературної мови є, перше, дотримання різних мовних норм: лексичних, граматичних, стилістичних, орфографічних, орфоепічних та пунктуаційних. Багатий лексичний запас. Розгалужена система стилів, які функціонують в мові, багатофункціональність, а також наявнення усної та писемної форми. Культура мовлення це володіння мовними нормами, а саме правилами вимови, слововживання, граматики, стилістики, а також вміння використовувати різні мовні засоби відповідно до ситуації спілкування, відповідно до певного стилю. Мовлення буває правильне та комунікативно доцільне. Правильне мовлення це нижчий рівень, це просто дотримання певних мовних норм, які ми згадали вище. Мовлення комунікативно доцільне це вже рівень вищий, тобто відбір певних мовних засобів залежно від ситуації для кращого досягнення певної мети. Пригадаємо мовні норми. Лексичні норми. Це Можливості використання слів відповідно до їх лексичних значень та певних відтінків. Граматичні визначають літературні форми слів і правила побудови синтаксичних конструкцій словосполучень та речень. Стилістичні правильне використання мовних одиниць відповідно до ситуації відповідно до конкретного стилю. Орфоепічні це наголошування а також вимова голосних і приголосних. Орфографічні правильне написання слів, і пунктуаційне правильне вживання розділових знаків. Комунікативними е, е, якостями мови є, по-перше, правильність, тобто дотримання оцих всіх мовних норм, які ми перерахували, які діють в певній мові. Це і правильне наголошування, і вимова, правильний. Е, Правопис, використання слів відповідно до їх лексичного значення у відповідній формі, правильна побудова речення і слов сполучень, правильне вживання розділових знаків. Також вимогою домовлення дуже важливою є змістовність, вона передбачає розкриття теми. Різнобічне і повне, і уникнення зайвого. Звичайно, що для цього треба добре осмислити тему, виділити головну думку, докладно ознайомитися із інформацією. Багатство мовлення передбачає використання різних засобів вираження відповідно до стилю. Уникнення повторів, однотипних синтаксичних конструкцій. Для цього в нас в мові є як лексичні синоніми, так і синтаксичні синоніми. Точність це добір слів, які найбільш точно відповідають висловлюваному змісту. Звичайно, що це залежить від глибини знань і ерудиції людини, а також від словникового запасу. Тому його потрібно збагачувати. Виразність мовлення це виділення найважливіших місць, а також вираження власного ставлення до висловлювання. Це допомагає підтримувати інтерес і увагу ваших співрозмовників. Доречність. Треба враховувати, що мовлення повинно бути відповідно до ситуації спілкування. Воно повинно враховувати інтереси слухача, його настрій, і також треба уникати таких слів, які могли б його вразити, викликати гнів чи роздратування, і не потрібно вказувати на помилки співрозмовників. А якщо такі є, то виражати це у тактовній формі. Отже, високу культуру мовлення визначає досконале володіння літературною мовою всіма мовними нормами у процесі мовленнєвої діяльності. Культура мовлення це ще і мовний етикет, так званий. Тобто певні загальноприйняті формули вітання, побажання, прощання та запрошення. Отже, Сьогодні ми з вами повторили поняття мовлення правильне та комунікативно доцільне, а також вимоги до мовлення. Дякую за увагу!